Поки Наталочка не
Що ж, дядько Степане, ми до вас прийшли не сидіти, а говорити і сватати вашу дочку. Я цього року не намірявся її заміж віддавати. У мене немає нічого приготовленого, щоб весілля обряти. Вам її до віку не держати, а треба віддавати. Як кажуть в народі, свіжу рибу зразу надавай, а дорослу дочку заміж віддавати. А так, подівоча краса, ой швидко знаса. На вашого достатку і хліба не рахувати, а за Романа, здається, можна віддати. Люди добрі, вам здається, що можна, а мені не можна. Що ж ти, доню, старостів накликала, а нас і не спиталася? Та хіба ж її кликала, я сном і духом нічого не знала. Слухай, сват, ходімо звідси, нам тут робити нічого. Зачекай, все йде як слід, поторгуються та й попаються. Бо такі зяті, як Роман, на дорозі не валяються, а лише один раз у житті трапляються. Ну, то не сина толкорушники, перев'язуй сватів, а потім і розмову продовжимо. Допоможіть, мамо. Ой, добре, та не хвилюйся. Найстрашніше ще попер. Спасибі батькам. І тобі, Наталко, що рано вставала, подорожники староста шпряла до мене. Так і ваш це я, це матуся. Така робота не для моїх білесіх дівчинок. Ану, Наталко, пройдись по хаті. Може ти крива чи горба? Ну і пройдись. Та ні, і не крива, і не горбата. Отак, а що ж ваша дочка вміє робити? Ну все вміє, ну майже все вміє. А сорочки шити та вишивати вміє? Отак хіба що шити та й вишивати не вміє, а все інше вміє. А вареники варити, пироги пекти вміє. Та ще пекти та й варити. Ну, хоч візика в руках тримати, вміє. Придумав. Та ще не вміє. Та хіба це було десь у моєму щастя? Стою собі і думаю, отак. Вам, напевно, легше буде сказати, що ваша долоня вміє робити насправді. І скажу, співати вміє. Для цього хлопцю підстати. Танцювати вміє. Блюстерком вдивлятися вміє. Хлопцям підморкувати вміє. А може вона співає, так як працює? Та ні, співа вона добре, а біля ліпанця як сяде, велібаньку на руку як покладе, волошковими очима як гляне, як вовтий. Наталка та Наталка, а тепер розкажіть, що за птиця ваша мама?
Кажете, сокіл ясний, а може, півень общіпаний. Згорялий хлопець, волосся кучеряве, золотисте та пишне, як грива облива. До її дозволи, а то роботи, зайдь! Краще помовчи, і звідки ти взявся на мою голову? Насвадимо ми з тобою бійців купу, а до роботи такий завзятий. Як до влатурка! Годіва, тут вони вже вдомилися слухати. Може, секретарочка Осмутко, щоб ти передали її Романові, як згодиш. Степане, іди допоможи. Іду, іду. А ви з водочкою, все чекайте. Що ж ти, доню, думаєш робити? Не хоче я, мамо, такого чоловіка. Були сім карбуза, поки вони з хати не втекли. Ось, тримайте. Це моя відповідь. Передайте Романові від мене. Оце насватали. І скажіть йому, що наша Наталочка і йому не пара. Молода вона ще, нерозумна. Хай ще рік в дівках посидить та розуму набереться. Отримати гарбуза від вашої Наталки для Романа – це лише невеличка неприємність. А отрим від неї весільну хустку, голодка його справжній борщ. А я тут лишуся. Але повернутися з рушниками, але повернутися з гарбузами. Ой, біда, ой, біда, дала нам піч гарбуза. Ох, і погуляємо ж на Наталчиному весіллі. Ой, погуляємо! А тепер послухайте, що я вам скажу. Ой, і набрався я сорому через вас. Ніяких сватів на поріг не пущу, поки ти, Наталко, не навчився прясти, ткати, шити, вишивати, смажити, варити, пекти. Олежень, ну що ви говорить мої доні? Я зізнаюся, поки з цього навчуся, хто ж її тобі заміж місця? А це ж від важеньки залежить. За скільки ви її цьому навчитесь? Чи ви тільки на язик розумієте? А зараз, хутко всі до роботи!